Так, добрий день. У нас, правда, зараз вечір. Ми записуємо з Оксаною Валентинівною сьогодні практичне заняття номер 13 після довгої перерви. Але сподіваємося, що все буде добре, і ми запишемо його якісно і швидко. Да, тому що... Так, добре. Все, тоді я виключаю відео і переходжу до нашого файлу з практичними. Так, практичне номер 13, підпростори, ранг матриці. Значить, у нас сьогодні 9 задач, причому можна вважати дві задачі, сьома і дев'ята. Дев'ята 100% вже була у нас раніше. Це просто нагадування, тому що тут в лекціях у нас були розбір теорії, чому воно так працює. Значить, дев'ята – це нагадування, сьома – теж ми так робили. І переходимо до першої задачі. Значить, знайти розмірності бази з перетину двома способами та базиси підпросторів УВ та У плюс В підпростору L, які включали бази з перетину, якщо підпростір У породжується векторами ось такими У1, У2, У4, ну, У3, У4, В породжується векторами В1, В2, В3. І так. Перше, що нам тут необхідно знайти, це базиси та розмірності підпросторів У, В та У плюс В. Значить, базис підпростору У робимо так само, як ми це робили раніше, тобто шукаємо довільний базис системи векторів У1, У2, У3, У4. Виписуючи ці вектори, координати цих векторів у стовпчик, виконуємо елементарні перетворення над рядками. Значить, це ми вже робили цю задачу. І ось поки у нас не отримується ось тут одинична матриця, значить, оце не увійшло, значить, це координати вектора У4 в базисі У1, У2, У3. Значить, і база складається, підпростору складається з трьох векторів У1, У2, У3. Да, значить, нагадаю, що тут у нас оці коефіцієнти, ось ці коефіцієнти. Це означає, що У4 дорівнює У1 мінус У2 і плюс У3. Це коефіцієнти 1, мінус 1 і 1. Так, тепер далі. Значить, так само шукаємо базу з підпростору В. Значить, ну, з підпростором В тут це простіше. Тут три вектори, і вони усі три входять в базис. І тепер шукаємо базис суми підпросторів У і В. Значить, ми беремо базу з підпростору У, базу з підпростору В, записуємо координати в стовпчик і шукаємо, значить, знову ж таки, база з цієї системи векторів. І от у нас виходить, що до базису входять вектори У1, У2, У3 і В3. Це там, де є у нас оці квадратики. Де вони дорівнюють нулю? Да. Так, і отже, наш базис складається з векторів 1, 2, 3, В3. Це базис суми підпросторів. Значить, розмірність підпросторів У і В по 3, розмірність суми У плюс В дорівнює 4. Тоді у нас є формула, ось ця розмірність суми, це сума розмірностей кожного з підпросторів мінус розмірність перетину. І звідси ми знаходимо, що розмірність перетину у нас дорівнює 2. Да? Підстали сюди 6. Угу. Точніше, не 6, вибачте, сюди 4,
сюди 3, 3, значить і тут, значить 4 дорівнює 3 плюс 3, мінус виходить 2. Значить, що розмірність у перетині з В дорівнює 2. Угу. І тепер ми маємо знайти базис перетину У і В двома способами. Наш спосіб перший. Спосіб перший. Ми беремо систему векторів, беремо х, спільний вектор з перетину У і В. Значить, якщо х належить до перетину, то х тоді належить до У, і х тоді належить до В. Угу. Значить, якщо х належить до У, то він виражається через базис У. Якщо х належить до В, то він виражається через базис В. Значить, тут одне невеличке, скажімо так, хитрість. Я написав коефіцієнти з мінусом. Чому з мінусом? Зараз дізнаємось. І оскільки у нас вектори рівні, рівні ліві частини, так, х дорівнює х, то будуть рівними і праві частини. І от тепер ми можемо все перенести вправо, ну, точніше, в одну сторону. І у нас тоді вже стоїть от лінійна комбінація, у нас стає рівна нулю, і коефіцієнти вже йдуть із знаками плюс. Так. А тепер, що це таке написано, це лінійна комбінація? Це векторний спосіб задання системи лінійних однорідних рівнянь, тому що тут стоїть нуль. Так от, у нас вона вже, ця система, розв'язана. Де вона розв'язана? А вона розв'язана, ось вона розв'язана. Ось ми розв'язували цю систему, коли шукали ось цей базис У плюс В. Ось ці вектори, вони записані в стовпчик. Так? Значить, нам чого тут по факту не вистачає? Для того, щоб ми побачили, що це система. Нам не вистачає вертикальної риски і чотирьох нулів. Але ці нулі, по факту ми їх можемо дописати, вони принципово ні на що не впливають. Тому що усі елементарні перетворення, які були, такі і будуть, вони ніяк на них не впливають. Там нулі як були, так і залишаються. Да? Ось ми можемо тут написати 0, 0, 0, 0 в кінці. Да? І отже, ми бачимо, що у нас буде перша, друга, третя та шоста змінна, вони будуть базисними. Ось ці квадратики свідчать про це. А четверта і п'ята, вони будуть, відповідно, вільними, невідомими. Да? Значить, базисні будуть, так, забувся у нас зміни, там були мю, лямбда і мю, да? Значить, базисними будуть лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3 і мю 3, а вільними будуть мю 1 і мю 2. І ось, значить, ми ось ця система, ось є розв'язок, і ось вона записана ось тут. Ось вона. Базисні лямбда 1, лямбда 3, лямбда 2, лямбда 3, мю 3 і мю 1, мю 2 вільні. Оце ми точнісінько переписали з цієї матриці. І тепер шукаємо фундаментальну систему розв'язків цієї системи. Значить, ось це вектори відно з координатами лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3, мю 1, мю 2, мю 3. Да, значить, кожні вільні невідомі, ми надаємо по черзі значення 1, решта вільним невідомим надаємо значення 0. Але, враховуючи те, що у нас коефіцієнти біля, от коли ми писали х, отут коефіцієнти ми брали із знаками мінус, то ми надаємо не одиниці, а надаємо мінус одиниці. Ось наша мінус одиниця 0, і ось наша мінус одиниця 0. Ось вона. І тоді ми маємо ось таку фундаментальну систему розв'язки. А тепер сам вектор х, ті вектори, два вектори, а їх буде два. Да? Ось ми казали, що розмірність перетину у нас складається з двох векторів. Ну, точніше, розмірність перетину 2, це означає, що два
вектори в базисі перетину. І оці два вектори ми шукаємо, це не вони, це не ось ці вектори F1 і F2, а це вектори, які ми отримуємо з вектора X шляхом підставляння оцих лямбда і мю. Тобто, дивіться, перший базисний вектор, який відповідає розв'язку F1, це ми підставляємо лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3, ось першу. Або μ1, μ2, μ3 ми підставляємо сюди в другу рівність. Ось вони 2, 0, 2. Ось вони, да? 2, 0, 2. Або це все одно, що ми підставляємо мінус 1, 0, мінус 1 сюди. Да? Ось наше мінус 1, 0, мінус 1. І оці мінуси стоять ті, які у нас були. Але в результаті, якби ми не підставляли, ми все одно отримаємо вектор А, який буде мати координати 2, 2, 2, 2. Тобто, незалежно від того, чи ми підставляли в перше лямбда, чи в друге мю, ми отримаємо один і той же самий вектор. Так само і для другого вектора F2 з фундаментальної системи розв'язків. Так само, якби ми не підставляли, ми отримаємо один вектор, мінус 1, 0, 0, мінус 1. А що ось це ми знайшли? Перший спосіб – базис перетину векторів У і В. Підпросторів, вибачте. Базис перетину підпросторів У і В. Це вектори оці А1 і А2. Перший спосіб, причому з мінімум зусиль. Чому? Тому що ми вже систему насправді розв'язали ось вище. Так, і другий спосіб. Другий спосіб. Значить, у нас в попередньому практичному було, і ми це обговорювали, що кожний підпростір насправді можна розглядати як множину розв'язків деякої системи лінійних однорідних рівнянь. А базисом цього підпростору буде не що інше, як фундаментальна система розв'язків цієї системи лінійних однорідних рівнянь. Значить, якщо у нас є підпростір У та В, значить, якщо підпростір У задається, системою СУ, а підпростір В задається системою СВ, то підпростір У в перетині з В буде задаватися системою цих двох систем. Так. І тепер. Вже ж трошки сам розгубився. Про системи треба говорити. Так, і, значить, що ми маємо? От тепер ми маємо знайти систему лінійних однорідних рівнянь, яка задає підпростір У. Значить, це нагадує, як ми робимо. Ми беремо довільне рівняння системи СУ, наприклад, А1 Х1 плюс А2 Х2 плюс А3 Х3 плюс А4 Х4 дорівнює нулю. І це довільне рівняння з системи СУ. І оскільки вектори У1, У2, У3 задовольняють цю систему, У1, У2, У3 є розв'язками, да? Є розв'язками цієї системи, ось цього рівняння, то вони його задовольняють. Да? Тобто, якщо ми підставимо вектор У1, має які координати? 1, 1, 0, 0. Да? Ми підставляємо, тобто ми отримуємо систему відносно невідомих А1, А2, А3, А4. Ну, це треба для тих, хто зараз не розуміє, просто повернутися до задачі 12.8, і там ми це, здається, робили.
Значить, ми просто кожне з трьох векторів базису є розв'язком цієї системи, цього рівняння. Значить, ми складаємо систему лінійних однорідних рівнянь з коефіцієнтами рівняння, розв'язуємо її і знаходимо фундаментальну систему розв'язків. Так, і ось фундаментальна система розв'язків, тобто якщо ми А4 надаємо, це наш коефіцієнт А1, оце А2, оце А3, оце А4, вільні невідомі надаємо значення 1 і отримуємо саме рівняння. Ось, ми знайшли рівняння, яке задає у нас оцей підпростір У. Підпростір У задається оцією системою лінійних однорідних рівнянь розмірності 1 на 4. Так, є питання, все, чи треба щось ще допояснити, чи можна рухатись далі? Це у нас було в 15-му практичному. Так, це було в попередньому, так. Да. Mm-hmm. Це було в попередньому розгляду цих питань. Так, і так само, значить, ми визначаємо, ну, давайте так, я скажу просто, що це другий спосіб, його бажано знати, розуміти, але він, можливо, дещо трошки підвищеної складності порівняно з першим способом. Але для різноманіття і для загальної математичної ерудиції так само. Значить, ми складаємо систему, оце у нас система з коефіцієнтами B, які задають, а, ну теж я брав А, да? Наша система, яка задає підпростір V, ось вона, ми знаходимо так само. І тоді підпростір U в перетині з V задається ось системою цих систем, тобто ми об'єднуємо їх і розв'язуємо і шукаємо фундаментальну систему розв'язки. Оці вектори B1, B2 – це і буде базис перетину. Так, які є питання з цього приводу? Ні, нема. Немає. Значить, я звертаю увагу на те, що зауваження, що базиси A1, A2 і B1, B2, які ми знайшли, вони є різними. Проте вони є еквівалентними. Тобто одна система виражається через іншу, та інша виражається через першу. І ось це ці вираження. Да? Тобто ці вектори породжують один і той же підпростір. Тому все в порядку, хоч ми і знайшли іншу відповідь. І тепер повертаємось до умови задачі. Значить, умова задачі була в чому у нас? Значить, знайти розмірності базис перетину двома способами та базиси підпросторів УВ та У плюс В простору Л, які включали базис перетину. Тобто, насправді, ми поки що виконали лише першу цю частину. Значить, знайшли розмірність і базис перетину у перетині з В двома способами. А тепер треба знайти базиси підпросторів У, В та У плюс В, які включали оцей би базис перетину, який ми щойно знайшли. Просто базис ми знайшли, але нас цей базис не влаштовує. Нам потрібно, щоб базис містив базис перетину. Угу. От. І тепер повертаємось нижче до наших цих. І ця задача, наприклад, базис підпростору У, який містить базис B1 і B2. Як ми робимо? Ми виписуємо B1, B2 у стовпчик і дописуємо той базис U1, U2, U3, який у нас ми знайшли раніше. І починаємо шукати базис цієї системи, але з обов'язковою умовою, щоб перші квадратики стояли в двох стовпчиках, які відповідають векторам B1 і B2. Угу. Ось, перші квадратики ми ставимо тут, а далі вже як нам хочеться. От у нас вийшло, що ми третій квадратик поставили в третьому стовпчику. Угу. Тобто ось базис, що складається з векторів B2, B1 і U3,
Тобто базис, який містить базис перетину, базис під простору У. Наше так само шукається базис під простору В, який містить базис перетину. Так само пишемо, складаємо систему з векторів базис перетину і додаємо базис під простору В. І перші квадратики ставимо знову ж таки в перших двох стовпчиках. А там куди вийде? Ну, тут от вийшло, що ми поставили в третьому стовпчику, да, який відповідає вектору В1. Ну і тепер, значить, базис У плюс В, який містить базис перетину B1 і B2, це не що інше, як спільний базис У в перетині з В, B2, B1, да? І додаємо базис вектор У3 і вектор В1. Оце буде у нас базис суми. А якщо б ми брали інший стовпчик? Якщо ми брали б що? Якщо б ми обрали інший стовпчик. Інший стовпчик де? Ну, от в останньому прикладі, якщо б ми обрали У2, наприклад. В2? Ось тут, наприклад, так? Да? Ну, так. Да. Так тут був би вектор В2. У3 і В2 був би. От якби, ну, тут стояли не одиничка, а двійка, то тут би також стояла би двійка. Ні, я розумію. Це одно ж було би правильно, так? Так, да, все одно було правильно. Да. Тут задача не має однозначного розв'язку. Угу. Тобто тут базисів може бути як завгодно багато, і розв'язків може бути також багато. Угу. Понятно. Так, можна рухатись далі, так? Да. Угу. Так, далі. Переходимо до 13.2. Довести, що для довільного підпростору У скінчено вимірного векторного простору L існує підпростір V такий, що L дорівнює U плюс V. Ну, тут насправді все легко і просто. Значить, якщо розмірність простору L дорівнює N, то розмірність підпростору U S, да? Це зрозуміло, він не може перевищувати n, і припустимо, що це дорівнює n мінус якесь число k. Тоді що ми беремо? Ми беремо базис U1 і так далі U S, базис підпростору U, і доповнюємо його векторами, k векторами до базису усього простору L. Тоді оці k-векторі V1, VK, вони утворюють підпростір V, який буде шуканим. Угу. Чому він буде шуканим? Тому що за означенням прямої суми будь-який вектор, давайте тут трошки, можливо, зупинимось. Значить, якщо у нас L дорівнює U пряма сума V, да, то за означенням, або давайте так, можливо, зробимо за теоремою. За теоремою. Це буде коли? Коли L дорівнює U плюс V, це перша умова і друга умова, що U в перетині з V складається лише з нульового вектора. Ну і от обидві ці умови будуть виконувати. Чому? Тому що у вас U1 і так далі, US, V1 і так далі, VK. Оце є базис, базис підпростору L. Це що означає? Це означає, що будь-який вектор через нього виражається. Да, це виконується перша умова. І друга умова, що, зокрема, через нього будь-який вектор через цей базис виражається і виражається до того ж однозначно. Зокрема, нуль вектор буде виражатися яким чином? Нуль на У1 плюс і так далі, плюс нуль на УС, плюс нуль на В1 плюс і так далі, плюс 0 на ВК. Так?
Тобто, якщо ми припустимо, що оця множина U в перетині з V містить якийсь інший вектор X, то тоді що ми отримуємо? Що X з одного боку буде дорівнювати, наприклад, альфа на U1 плюс і так далі, альфа S на US. З другого боку, це буде дорівнювати бета, наприклад, 1 на V1 плюс і так далі, плюс бета К на ВК. Правильно? Аж переносимо все в один бік і отримаємо альфа 1 на У1 плюс і так далі, плюс альфа С на УС, мінус бета 1 на В1, мінус і так далі, мінус бета К на ВК, і це буде дорівнювати 0 вектору. А 0 вектор виражається єдиним чином, в нашій звідси буде випливати, що всі наші альфа будуть дорівнювати бета і будуть дорівнювати 0. А це означає, що Х буде лише нульовим вектором. Ну от, коротенько, чому це виконується. Так, є питання з цього? Можна чи щось? Так. Так, задача 13.3. Довести, що арифметичний векторний простір Pn є прямою сумою своїх підпросторів U та V, де U – підпростір всіх векторів, сума координат, кожного з яких дорівнює нулю, а В – підпростір усіх векторів, у кожного з яких усі координати рівні між собою. І так, розбираємо. Значить, P в степені N – це арифметичний векторний простір, це просто множина усіх таких N-ок. Да? Кожен елемент є елементом поля. Так, і тепер підпростір U складається з усіх таких векторів X, яких сума координат дорівнює нулю. V складається з усіх таких векторів X, яких всі координати просто рівні між собою. Значить, ми маємо довести, що наш простір є прямою сумою. Значить, це відбувається коли? За теоремою, коли простір дорівнює просто сумі цих векторів, цих підпросторів, а ці підпростори перетинаються по нулю. Тепер, оскільки у нас по факту включення справа наліво виконується автоматично, і в першому, і в другому включення справа наліво воно є тривіальним, тому що нуль вектор міститься в кожному підпросторі, зокрема в перетині. А Pn – це весь векторний простір, значить він містить кожен підпростір, зокрема суму будь-яких підпросторів. То включення справа наліво, вони тривіальні. Нам залишається довести лише включення зліва направо. І перше, і друге. Тобто, що будь-який вектор є сумою, що можна подати в вигляді… От перше, що ми маємо показати, що будь-який вектор можна подати у вигляді суми двох векторів, один з яких належить до підпростору U, а інший до підпростору V. А друге, ми маємо показати, що який би ми вектор з перетину не взяли, то він буде нульовий. І переходимо. Значить, перше включення показуємо. Значить, ми беремо довільний вектор X, і тепер його можна подати ось в такому вигляді. Значить, розписав оце перший вектор, а оце другий вектор. Дивіться, другий вектор має належати до підпростору V, у нього всі координати мають бути рівні між собою. То ми візьмемо за координати середнє, за оцю координату, яка рівна усюди, це середнє арифметичне усіх координат. І це буде вектор, вочевидь, він належить до підпростору V, тому що у нього всі координати рівні. А для того, щоб нічого не змінилося, ми віднімемо від вектора X, щоб знайти вектор U, ми віднімемо від вектора X оцей від кожної координати, це середньоарифметичне. Так що тоді виходить? Оцей до U належить, точніше до V, оцей вектор. А чому цей буде належати до U? Чому у нього сума всіх координат буде дорівнювати нулю? Тому що сума перших доданків буде дорівнювати просто сумі координат, а сума других доданків, їх буде n,
також буде дорівнювати мінус сумі цих координат. Отже, в сумі, ну, це легка вправа побачити, що сума цих координат цього вектора буде дорівнювати нулю. Тобто, умова виконана. Так, умова виконана, ми все показали, отже, перша умова виконується системи. І друга так само, да? Значить, якщо ми беремо вектор х з перетину, то х належить до у, х належить до в. Якщо х належить до у, то сума координат дорівнює нулю. Якщо х належить до в, то всі координати рівні між собою. Ну, легко підставити, наприклад, замість усіх координат підставляємо х1 і бачимо, що n на х1 дорівнює нулю, значить х1 дорівнює нулю. І всі решта також дорівнює нулю. Тобто вектор x є нульовий. Значить, і оце включення також доведено. Зрозуміло. Теж працює все, да? Так, можна рухатись далі, правильно? Так, доведено. 13,4. Нехай u породжується ось такими векторами. Да? Їх тут 4v породжується ось такими векторами. Довести, що R4 є прямою сумою цих підпросторів і знайти проекцію вектора ось тако на кожен з цих підпросторів паралельно іншому підпростору. Так, ну, по-перше, значить, зрозуміло, що у нас це правильно тут стоїть арифметичний векторний простір R4. Чому? Тому що у нас кожен вектор містить 4 координати. І тепер шукаємо розмірності підпросторів У і В. Яким чином? Так само, як ми робили це до цього, виписуємо координати векторів у стовпчик і шукаємо базис. Значить, базис підпростору У складається з двох векторів. Ось у 2, у 3 ми знайшли. Наша розмірність підпростору У дорівнює 2. Розмірність підпростору В так само складається з двох векторів В2, В1, да? Наша розмірність підпростору В дорівнює 2. А тепер беремо базис суми підпросторів У і В. Це беремо ось цей У2, У3, В1, В2 і шукаємо базис цієї системи векторів. І вона дорівнює 4. Ось це видно ось тут. Так? Угу. Звідси що випливає? Звідси випливає, що вектори У2, У3, В1, В2 утворюють бази суми. Наша база суми дорівнює 4. А розмірність арифметичного векторного простору R4 дорівнює також 4. І це означає, що це означає, що ці підпростори будуть рівними. От. Значить, звідси ми робимо висновок, який, що розмірність суми дорівнює 4, тут по 2, значить, розмірність перетину дорівнює 0. А якщо розмірність перетину дорівнює 0, то це означає, що підпростори перетинаються лише по 0 вектору. Значить, обидві умови прямої суми виконані, і отже, тобто обидві умови які? Ось, що R4 є просто сумою цих підпросторів, і ці підпростори перетинаються по нулю. Значить, R4 є прямою сумою цих підпросторів. Доведено. Так. Ну і тепер знайти координати вектора C в цьому базисі. Так, а там як звучало умова? Ну, зараз, секундочку. Значить, та знайти проекцію вектора на кожен з цих підпросторів, паралельно іншому підпростору. Значить, ми розв'язуємо цю задачу таким чином. Шукаємо координати вектора С в цьому базисі. Ось, значить, наші координати альфа, бета і гамма в цьому базисі. Значить, по суті, ми просто розв'язуємо систему, тому що ця рівність, ця лінійна комбінація, це є система лінійних рівнянь записана в векторній формі. Да? Ось ми записали систему, розв'язуємо систему і отримуємо координати. Ось.
Ну, а тепер проекція вектора С на підпростір У складається з чого? З компоненти з векторів У, а проекція вектора С на підпростір В складається з компонент, які містять базис В. От і все. Супер. Далі. Далі. Так, знайти ранги матриць. Знайти ранги матриць. Значить, нагадую, ранг матриці – це її рядковий або стовпцевий ранг. А рядковий ранг – це ранг системи векторів рядків. Стовпцевий ранг – це ранг системи векторів стовпців. Значить, і у нас є твердження, теорема, ми на лекціях доводили про те, що елементарні перетворення – не змінюють ні її рядкового, ні її стовпцевого рангу. Тобто жодне елементарне перетворення не змінює рангу рядкового і стовпцевого. Це означає, що не змінює рангу матриці. І отже, ми зводимо все до квадратиків максимально, щоб у нас були максимальна кількість нулів і кількість ненульових елементів. Це, по суті, і є ранг матриці. Значить, ось тут вказані елементарні перетворення, які призводять до рангу матриці. Ну, дивіться, ми починаємо, давайте ось перше розберу трошки. Значить, я обираю будь-який ненульовий елемент, наприклад, ось цю одиницю, обвожу її в квадратик. І хочу зробити нулі в її рядочку. Да? Значить, я для цього перший стовпчик множу на мінус 5, щоб позбутися цієї п'ятірки, додаю до другого стовпчика. І множу перший стовпчик на мінус 3, додаю до третього стовпчика, щоб позбутися цієї трійки. Значить, ось я зробив 0, 0. І тепер дивіться далі, наступний момент який. От тут автоматом я можу вже, якщо у мене у рядку всі нулі, крім одного елемента, то в стовпчику цього елемента я можу обвести одразу нулі. Чому? Тому що я можу від них позбутися яким чином? Я можу взяти перший ряд, не перший, це п'ятий рядок, помножити на 1, додати до 4, помножити на мінус 2, додати до 3, помножити на мінус і до 3, і виходить до 2, далі помножити на мінус 8, додати до 1. Але дивіться, що у вас тут? У вас тут будуть з'являтися нулі, а ці елементи, ось ці елементи, які стояли ось тут, вони будуть незмінними. Чому? Тому що тут у вас стоять нулі. Тобто мінус 2 помножити на 0, це буде 0, додати 3, тут 3 і залишиться. Тому оцей крок ми можемо робити автоматом, обводити, якщо у нас в деякому рядку всі елементи нулі, крім одного цього елемента, то у його стовпчику ми можемо написати нулі автоматом. Ну, це треба, щоб студенти над цим, скажімо так, поміркували, можливо, трошки, пропрацювали це. Тобто тут насправді от пропущені ось такі кроки. Обов'язково, щоб були нулі, чи взагалі? Любили? Ні, взагалі у стовпчику. Угу. Якщо у вас, от ми вибрали цю одиницю, ну от вийшло так. Тепер дивіться, далі що ми вибрали? Ми вибрали ось двійку, да? Робимо нулі в її стовпчику. Ось ми зробили нулі в її стовпчику, ось так. І залишилося, дивіться, у цьому стовпчику всі нулі, крім одного елемента, да? Ось крім цього двійка. То в її рядочку у нас автоматом стає нуль. Оця трійка ми автоматом обвели нулем. Ну, ми це сьогодні ще будемо дивитися, там ми можемо, я можу пройтись по інших прикладах, давайте, можливо, щоб було більш зрозуміло, там буде, сподіваюся, тому що це перші приклади. Так, можна рухатись далі? Ну, так, да, якщо ви далі розкажете, то можна. Я думаю, так, да, давайте я просто пройду ще раз по деяким прикладам. От дивіться, приклад Б, да, я обираю довільний ненульовий елемент. Ну, тут ще така хитрість. Я обираю саме оцю двійку, тому що я буду робити нулі в її стовпчику.
Але я хочу, а чому її стовпчику? Тому що тут простіше за все, тому що у нас коефіцієнти будуть мінус одиниця і мінус два. Якби я, наприклад, обрав цю одиницю, то мені треба було б домножати на 7, на 5, тобто це вже багато. Да? От якщо 3 помножити на 7 і додати сюди, це буде велике число. Я людина лінива, я не хочу працювати з великими числами. Тому я обираю той стовпчик, де мені легше за все виконувати обчислення. Тобто тут можна було взяти, наприклад, цю одиницю. Можна було взяти, там, наприклад, я не знаю, цю четвірку, але ця четвірка – це еквівалентно тому, що ми беремо, що ми взяли оцю двійку. Але все одно, тут четвірка, а то двійка. Двійка виглядає трошки простіше, ніж оця четвірка. У даному випадку взагалі другий, третій стовпчик є певна залежність. Вони пропорційні, так. Да. Другий, третій стовпчик, вони пропорційні. Наприклад, ця двійка і ця двійка. Три кандидати. Але, знову ж таки, тут у нас між цією двійкою і цією двійкою то ця двійка виграє, тому що тут мінус 5, а тут 7. Мінус 5 простіше. А між цією двійкою і цією двійкою, знову ж таки, виграє цей, тому що отут мінус 5 і 3, а тут одиниця. Ну, от, коротше, я вибрав оцю двійку. І роблю нулі в її стовпчику. Ось я зробив нулі в її стовпчику. Ось. Ось друга матриця, да? Ось ця двійка і нулі в її стовпчику. Правильно? Так. А тепер дивіться, у цьому другому стовпчику всі нулі, крім одного цього елемента двійка. Значить, я автоматом можу обвести в її рядку нулі. Ось 5-0, 4-0 обвожу, 1-0 обвожу, 3-0. Тобто тут я автоматом також вважаю нулі. Чому? Тому що теж саме елементарне перетворення. Я беру цей другий стовпчик, множу на скільки? На міну, на 5 других додаю сюди. Правильно? І що у вас стає 0, а четвірка не змінюється, тому що він 5 других помножити на 0, це буде скільки? 0 додати 4, 4 залишається. Так само 5 других помножити на 0, буде 0, додати 12, 12 залишається. І так само, тобто весь цей стовпчик, крім оцієї мінус п'ятірки, залишається без змін. Так само я можу помножити на мінус 2, наприклад, цей стовпчик, другий стовпчик додати до третього. Так само у вас, ну тут нулі не зміняться, і тут стає новий нуль. Якщо я домножу цей третій стовпчик на скільки? На мінус 1 другу. На мінус 1 другу додам сюди, то я тут отримую 0, а ці елементи мінус 3, мінус 9 і мінус 6, вони не зміняться. Тобто правило виглядає, якщо у вас у стовпчику, наприклад, всі нулі, крім одного елемента, то в його рядку можна автоматом написати нулі. Ну, студенти зазвичай швидко звикають до цього правила. Так, можна очищувати? Да. От, значить, ось я зробив нулі, да? Нова у мене табличка виглядає ось таким чином. І тепер я обираю елемент, який у мене не нульовий. Я обираю цей елемент 12. Чому я його обираю? Він не нульовий, а в його рядку вже є нулі. Значить, автоматом я в його стовпчику роблю нулі. Ось тут і тут. А чому восьмірку не взяли? Що? А, вісімку. А, можна да. було по вісімку, насправді, це байдуже. А вісімку чого не взяв? Правильно, вісімку не взяв. Правильне питання, слушне питання. Вісімку не взяв, тому що тут стоїть мінус 6, вона заважає. Мені б треба було б зробити тут 0 спочатку. Угу. Я обрав 12, тому що в її рядку вже є нулі. От вісімку тут погано брати, і четвірку погано брати. Тому що я мав би зробити нуль спочатку ось тут, а в мене вже так готовий рядок з усіма нулями.
крім одного елемента. І я роблю нулі в його стовпчику. Ось зробив нулі в його стовпчику, а тут вже зовсім байдуже, який брати, чи мінус 3, чи мінус 9, чи мінус 6. Ну, я вибрав мінус 3. Знову ж таки, ось у мене рядок з усіма нулями, крім цього елемента, значить, його стовпчику роблю нулі. Кількість квадратиків, які у нас 3, кількість квадратиків, значить, ранг матриці дорівнює 3. Чудово. Так, можна рухатись далі? Так. Да. Ну, так само і тут. От вибрав цю мінус одиницю, зробив нулі в її стовпчику, значить, автоматом нулі в її рядку. Тепер далі. Тут роблю деякі перетворення, щоб мені було простіше. Ну, позбуваюся от тут від четвертого рядка, тому що він такий же самий, як, точніше, від п'ятого рядка, бо він такий же самий, як четвертий, тільки з протилежним знаком, да, і роблю, щоб були менші числа. Оці елементарні перетворення. Потім вибираю цю мінус двійку. А чому цю мінус двійку? Тому що тут у мене більше нулів, да? Значить, що я можу зробити? Роблю нулі в її стовпчику. Тому що, якщо, наприклад, взяти цю мінус одиницю, то тут ну, треба число 7, а тут найбільше число 5. Ну, от такі міркування. Значить, роблю нулі в її стовпчику, зробив, значить, автоматом зробив нулі в її рядочку. Далі обираю довільний ненульовий елемент, це двійку. І в її стовпчику вже стоять нулі, значить, в її рядочку автоматом записую нулі. І маю, залишається ще ось трійка. Обвів трійку. Все. Значить, 4 квадратики, значить, ранг дорівнює 4. Чудово. Так, можна рухатись далі? Давайте далі. 13.6. Знайти ранги матриць при різних значеннях параметра лямбда. Поїхали матриця А. Значить, дивіться. Ми б могли б обвести, ось дивіться, у нас стоїть 1 мінус лямбда. Да? Ось 1 мінус лямбда. Ми могли б його обвести квадратик, але ми можемо це зробити за умови, що 1 мінус лямбда не дорівнює нулю. Так. Тобто в квадратику настають лише ненульові числа. Значить, оскільки ми не можемо гарантувати, що 1 мінус лямбда не дорівнює нулю, то ми розглядаємо перший випадок. Лямбда дорівнює одиниці. Тобто той випадок, коли оцей елемент перетворюється на нуль. Значить, ось ми отримали таку матрицю, правильно, коли підставили замість лямбда одиницю. Тепер ми можемо вибрати, наприклад, оцю одиницю, обвести в квадратик. В її стовпчику всі нулі, значить, в її рядочку робимо, наприклад, трійку нулем. І далі обираємо на нульовий елемент двійка, і ось у вас два квадратики. Значить, ранг дорівнює 2. Так. Тепер, знову ж таки, так само, ми могли б, наприклад, обвести цей в квадратик, да? Тому що от він стоїть сам у своєму третьому стовпчику. Але де у нас гарантія, що він не буде дорівнювати нулю? Ось ми перевіряємо. Нехай лямбда дорівнює 2. Да? Тоді оце елемент дорівнює нулю, тоді матриця має у нас ось такий вигляд. Так само вводимо квадратики, і ось у нас виходить, що оце елемент буде 0. Значить, ранг дорівнює 3. Так само, коли 3 мінус лямбда, от він один елемент в своєму рядку четвертому, який є претендентом на ненульовий. Значить, припустимо, що лямбда дорівнює 3, тоді тут 0, і тоді маємо ранг дорівнює 3. І врешті-решт четвертий випадок, коли лямбда не дорівнює ні одиниці, ні двійці, ні трійці. Значить, що тоді ми можемо зробити? Ми можемо, для них існують обернені елементи, ну, мається на увазі для одиниці мінус лямбда, і для 2 мінус лямбда, і для 3 мінус лямбда. Значить, ми на них ділимо, отримаємо одиницю, обводимо їх квадратик, і ось тут буде у нас. Тобто в цьому випадку ранг дорівнює 4. А в якому полі ми працюємо?
Ну, тут поле дійсних чисел вважається. Якщо нічого спеціально не сказано, ну, по-перше, ми поле комплексних чисел ще не вчили, а по-друге, ну, ну, найбільше таке наше навчальне поле – це поле дійсних чисел. Так, можна далі рухатись? Да. І приклад Б. Значить, він тут йде трошки, можливо, складніше, але насправді тут нічого складного немає. Да? Значить, знову ж таки, пам'ятаємо правило, не чіпляємо лямбда до того часу, доки його можна не чіпати. Ось у нас є чудовий елемент одиниці на місці 1,1, виділяємо його в квадратик і робимо в його стовпчику нулі. Ось ми зробили нулі в його стовпчику, значить одиниця, от перший стовпчик, всі нулі, крім одного елемента, значить в його рядку також обводимо нулі. Тоді ми отримуємо ось таке, значить тут ми можемо що взяти, наприклад, ось чудовий претендент, оця мінострійка. Вона сама у стовпчику, єдиний ненульовий елемент, да? Значить його ввели в квадратик, значить в його рядку обводимо також автоматом нулі. Насправді це все розписано просто в динаміці, для того, щоб бачити, як в динаміці, а тут усього насправді пишеться лише оці дві матриці, перший рядок. Написали, тому що просто вводимо і все. Написали ось тут, да? Значить тепер що у нас виходить? Оце число і оце число, воно або дорівнює нулю, і тоді ми не можемо ввести квадратик, або вони відмінні від нуля, і тоді ми можемо ввести квадратик. Значить, якщо лямбда дорівнює плюс-мінус одиниці, то тоді оце дорівнює нулю, буде відмінне від нуля. Якщо лямбда дорівнює плюс-мінус 2, тоді це дорівнює нулю, а це буде відмінне від нуля. Тобто ми в будь-якому випадку отримаємо ранг 3. Якщо лямбда відмінна від цих чисел, то ранг буде 4, тому що кожен з цих елементів можна обвести квадратик. Понятно. Далі. 13.7. Задача, в принципі, яку ми... ну, робили вже. Так. Вона розрахована на теорему Кронекера-Капеллі, тобто на сумісність і визначеність за теоремою Кронекера-Капеллі. Це система лінійних рівнянь є сумісною, коли ранг її матриці дорівнює рангу розширеної матриці. І визначено, якщо ці ранги дорівнюють кількості невідомих. От по факту і все, що ми робимо. Значить, ми просто беремо розширену матрицю цієї системи і виконуємо елементарні перетворення над рядками і стовпчиками, але спочатку правило таке, що спочатку ми ставимо квадрати лише перед рискою, тобто в основній матриці. І вже тоді, коли ми не можемо поставити квадратик в основній, ми тоді ставимо його в стовпчику вільних членів. А що ось починаємо з цієї одиниці, робимо нулі в її стовпчику, значить автоматом нулі в її рядку. Значить, і тепер бачимо, у нас що є? У нас є ось цей елемент, і ми його вже не зачепити не можемо, лямбда мінус 1. Значить, перший випадок, якщо лямбда дорівнює одиниці, тоді перетворюється на таку систему. І тоді ми бачимо, що ранг матриці А дорівнює 3, тому що тут 3 квадратики, ранг розширеної матриці також дорівнює 3. Але це менше, ніж кількість невідомих 4. Значить, система сумісна і невизначена. Тепер другий випадок, ось тут який. Ми тут могли поставити квадратик за умови, що лямбда відмінна від нуля. Значить, що розглянемо другий випадок, лямбда дорівнює нулю. Тоді ми отримаємо ось таку матрицю. І що ми можемо зробити? Ставимо спочатку квадратик в основній матриці. Значить, виділяємо оцю мінус одиницю. Виділили мінус одиницю. І дивіться, ніде інше, крім в останньому стовпчику, ми ніде не можемо поставити квадратик, ніж ось тут. Да? Ну, або двійка, або трійка.
Просто з необхідністю ми тут змушені поставити. Значить, тоді у нас виходить ранг матриці А дорівнює 2, тому що до риски 2 квадратики, а ранг розширеної матриці дорівнює 3, тому що усього стоїть 3 квадратики. Значить, система є несумісною. Ну і врешті-решт, якщо третій випадок лямбда відмінна від одиниці і від нуля, тоді ми можемо що зробити? Виконати ось ці елементарні перетворення. Отримуємо ось таку систему, значить, щоб обвели квадратиками, оці обвели нулями, і маємо, що ранг матриці дорівнює рангу розширеної матриці, дорівнює кількості невідомих і дорівнює 4. Отже, система сумісна і визначена. Ну, звертаю увагу на те, що насправді ми тут лише досліджуємо, про розв'язки тут мови не йде. Ну і ми її, цю систему, в цих випадках не розв'язуємо. Просто от дослідили на сумісність та визначеність. Так, можна рухатись далі? Так. І задача 13.8. Зобразити матрицю, от є якась матриця, у вигляді добутку елементарних матриць. Нагадую, що добуток елементарних матриць це у нас там було твердження, яке полягало в тому, що ми можемо виконувати над матрицею елементарні перетворення, і виконання елементарних перетворення над рядками рівносильно домножанню на якусь матрицю, здається, зліва. А виконання елементарних перетворень над стовпчиками домножанню на якусь матрицю справа. І оці матриці для кожного елементарного перетворення це і будуть оці елементарні матриці. Да? Значить, елементарні матриці – це матриці, які отримані з одиничної матриці шляхом одного елементарного перетворення. Так, значить, і матрицю можна зобразити у вигляді добутку елементарних матриць, якщо її визначник відмінний від нуля. А що це ми робимо? Шукаємо визначник матриці А дорівнює мінус 2 відмінний від нуля. Отже, матриця розкладається в добуток елементарних матриць. Наступний крок, який ми робимо, ми зводимо, якщо визначник матриці А відмінний від нуля, то шляхом елементарних перетворень над рядками її можна звести до одиничної матриці. Це ми і робимо. Перше елементарне перетворення. Ну, наприклад, ми робимо, мається на увазі, перше перетворення, яке ми робимо, це буде третє елементарне перетворення. Ми перший рядок множимо на мінус 1, додаємо до другого. І оце перетворення ми назвали фі 1. А щось ми отримали. Тепер далі що ми отримали? Тут в другому рядку дві двійки. Отримуємо одиницю. Яким чином? Множимо другий рядок на одну другу. Це ми виконали друге елементарне перетворення. Далі, потім одиницю ставимо на місце оцю одиницю, поставимо на місце сюди, значить поміняли місцями, це у нас ще одне перетворення, да, фі 3. Потім ми робимо 0 під цією одиницю на місці трійки, отримали, потім робимо 0 над цією одиницю і отримали таким чином одиничну матрицю. Значить, тепер елементарні матриці, які відповідають оберним елементарним перетворенням над рядками в послідовності перетворень матриці А на одиничну. Значить, дивіться, якщо ми перше елементарне перетворення полягало в чому? Щоб перший рядок помножити на мінус 1, додати до другого, то щоб повернути назад, треба перший рядок помножити на 1 і додати до другого. Ось ми і виконуємо. Це буде обернене елементарне перетворення до цього першого, що ми виконали. Ось воно. Друге, що ми робили? Друге ми множили на одну другу. Щоб повернути назад, треба помножити на 2. Ось ми беремо одиничну матрицю, множимо на 2 і отримаємо ось таку матрицю.
А ще третє елементарне перетворення, що ми робили, поміняли місцями. Да? А щоб повернути назад, ми маємо знову ж таки поміняти місцями. Поміняли місцями, ось отримали таку матрицю. І, значить, так само, якщо у нас множили на мінус 3, додавали до другого рядка, то щоб повернути все назад, треба помножити на 3 і знову додати до другого рядка. І врешті-решт п'яте, множили на мінус 1, додавали другий рядок до першого, а щоб повернути назад, треба просто другий рядок додати до першого. Ну, а тепер наш шуканий розклад – це просто ті елементарні матриці, які ми отримали, обернені до, які відповідають оберненим елементарним перетворенням. Виписуємо поруч, і це буде наш розклад. А що робимо обов'язкову перевірку, тому що послідовності елементарних перетворень може бути багато таких послідовностей. Можна помилитися, так. Да, і щоб переконатися, що все коректно, робимо перевірку, пересвідчуємо, що дійсно все ми зробили правильно. Перемножаємо. Чи що? Все перевіряємо. Перевіряємо, так. Да. Так, якщо є питання, то слухаю, якщо нема, то я тоді продовжую. Ну, а далі поїхали, так. Да. Ну і ось ці ж елементарні матриці, вони є підґрунтям для цього методу розв'язання матричних рівнянь, який ми розглядали в четвертому практичному занятті. Просто ще раз системи і як вони розв'язуються з використанням цих елементарних перетворень. От випадок А, наш матричне рівняння АХ дорівнює Б і ЄК дорівнює Б. Значить, якщо у нас АХ дорівнює Б, то ми маємо написати А і Б поруч. Замість матриці А зробити одиничну, тоді замість матриці Б буде стояти А в мінус першому на Б. І це буде якраз матриця Х. Ну, я ж кажу, цей приклад ми робили, просто ще раз він тут. Якщо треба, можу щось ще пояснити, якщо ні, то... А що ще обов'язково перевіряємо, що матриця є оборотною. Тобто для неї існує обернення, і ми можемо... розв'язати рівняння. В такий спосіб. А це для матриці А і Б третього порядку. Тобто ось вони, всі ці перетворення. Так, ну, все. Якщо питань нема, то на цьому ми тоді на сьогодні і завершуємо. Так. Все, тоді до побачення. До побачення, що сьогодні все вже, так? Да?